рубати чи пиляти, на дрова чи на гнів, поліна чи гармати, братів чи ворогів, однаково колоти, однаково в стіжок, висохлі сволоти, в махновський батіжок. Розмахом навперейми, клітиною приціл, свистиною і вельми гайнути в переділ. Свинцем услід за сталлю, а мідь летить в намет. Затвором клацне валіум, осіріса вб'є сет. Батьки єдиним махом тачанку запряжуть, і кулеметним жахом прибудуть тут як тут, в ще сонну Україну, в степи і межигір, в ліси і море чину, в гортанний постріл зір. Не, братан, прибуття батьків.